Добрий ранок, 7.45 на СІТІВІ «Час новин». На Полтавщині 4 людини загинули через аварію на трасі Пирятин-Суми. Сталося напередодні о 4-й дня неподалік села Вишневе. Легковий автомобіль «Сузуки» та вантажівка «МАЗ» зіткнулись. Водій легковика та пасажири, молоді жінки і хлопець загинули одразу. Відкрито кримінальне провадження, слідчі з'ясовують причину зіткнення. Втім, на фото Нацполіції видно, легковик виїхав на зустрічну смугу і влетів під кузов вантажівки. Один перевозив людей нетверезим, інший – під наркотиками. У Києві поліція затримала двох водіїв маршруток. Першого – на вулиці Бутіндустрії у стані наркотичного сп'яніння. Другого – на вулиці Малиновського. Він був під дією алкоголю. Обоє відмовилися від експертизи. Маршрутники відсторонили від керування, на них склали адмінпротоколи за п'яне кермування та виписали постанову за те, що перевозили пасажирів, не пройшовши медичного огляду. За минулу добу в штабі ООО зафіксували 11 ворожих атак. Окупанти поранили українського військового. З осколковими ураженнями його госпіталізували. Ще один наш захисник дістав бойове травмування. Він у лікарні. Напередодні під ворожим вогнем опинилися оборонці Новозванівки, Кримського, Причепилівки та Південного. Переважно найманці били з мінометів та гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. Сьогодні зранку вже 3 рази з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстрілювали наші позиції поблизу Пісків, Авдіївки та Причепилівки. На щастя, бойових втрат серед наших військових немає. У Криму, на окупованій частині Донбасу та в Білорусі нині перебуває близько 900 політв'язнів. Про це розповів тимчасовий повірений у справах США Джордж Кент. Зокрема, на анексованому півострові окупаційна влада тримає у в'язницях понад 100 людей. Російські найманці на Донбасі незаконно позбавили волі майже 200 осіб. У білоруських тюрмах сидить близько 600 людей. Кент назвав ситуацію дуже сумною і додав, що нині політв'язнів більше, ніж було за Радянського Союзу понад 30 років тому. Військові ветерани та винахідники створили найдешевший ударний дрон у світі і готові постачати його Збройним силам. А розробники самі пройшли пекло війни і точно знають, які функції необхідні. Вітчизняний стартап – спільна розробка професійних інженерів та військових ветеранів. Свій перший прототип вони виготовили 2016 року. Їхній дрон здатний виконувати місію в радіусі 45 кілометрів. Може скинути авіабомбу на ворожі позиції, а в разі наступу завдати удару по командному пункту і знищити паливо для ворожої техніки. І найважливіше – безпілотники безшумні і вміють діяти максимально непомітно для ворога. А ще вони найдешевші. Для Збройних сил весь комплекс коштуватиме 49 тисяч доларів. Фактично свої кошти, свій час якби витрачали на все це. Хтось працює в ІТ, хтось працює в інших сферах, якби, тому власним коштом все це реалізовували. У нас переважна кількість людей служила на Сході, у них є бойовий досвід, вони знають, що потрібно, що не потрібно. 400 людей отримали наказ про термінову евакуацію на італійському острові Сардинія. Його охопили масштабні лісові пожежі. Вогонь підступив одразу до кількох маленьких містечок і селищ. Він уже знищив декілька помешкань і господарських приміщень. Загинула худоба. Тепер полум'я загрожує ще десяткам споруд. Пожежа почалася в суботу із займання сухої трави через 40-градусну спеку, яку приніс із собою циклон із Африки. Пожежникам поки не вдається приборкати полум'я традиційно через спеку та вітер. На гасіння стали 7,5 тисяч людей. Їм на допомогу відрядили 7 спецлітаків і 13 гелікоптерів. Бугатті завершив виробництво гіперкара, створеного виключно на замовлення. У Бугатті Діво клієнти могли вибирати кольори і матеріали. За технічними характеристиками авто наближене до гоночного боліда, але зручне в повсякденному житті. Інженери використали масу інновацій. 8-літровий двигун на 16 циліндрів з 4 турбінами, які спеціально розробили в НАСА. Видає аж 1500 кінських сил. Двотонне Діво він розганяє до сотні менш ніж за 3 секунди. При максимальному навантаженні авто споживає понад 40 літрів бензину. У змішаному циклі витрата понад 22. Загалом збудували 40 машин і жодна не повторюється. Вартість ексклюзивного Bugatti Diva стартувала з 5 мільйонів євро.